9 на годинниках. Усі найголовніші новини ранку. Оглянемо разом. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. Три порушення режиму тиші з боку ворога було минулої доби. Двічі противник застосував заборонені калібри. У напрямку Шумів незаконні збройні формування вели вогонь із 82-х мінометів, а поблизу Золотого 4 гатили з мінометів 120-го калібру. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Навчальні стрільби з джавелінів провели під Маріуполем. Армійці розповіли, як ефективно спрацював протитанковий ракетний комплекс, що чекає на бронетехніку ймовірного агресора. Розкаже й покаже Ігор Левинок. Там до виконання, вони у позицію зайняли. Страшний сон ворожих танкістів. Зброя, яка здатна змінити хід війни. Американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» на озброєнні українського війська. Вони вже на Донбасі. Це стрільби на полігоні під Маріуполем, і вони перевершили всі очікування українських армійців. Навчання відбулися на морському узбережжі, проте навіть штормовий вітер не став на заваді для ураження цілі. Ракета пішла навісною траєкторією і попала прямо в ціль. Вона може і по рухомій цілі захвачувати і стріляти. Джавелін у перекладі з англійської – метальний спис або ж дротик. І жодний захист наразі від нього не врятує. Ракета б'є згори у вразливе місце танка – башту. На цьому відео російські танкісти прилаштовують на Т-72 саморобні металеві парасольки. Буцімто вони мають урятувати бойову машину від джавеліна. Та українські вояки мають для них погані новини. Сама ракета «Джавелін» по своїй тактико-технічним характеристикам є тандемною з двох складових. Я так думаю, що захист противовтурний, цей, який показують нам в ЗМІ, і який пробує застосувати війська Російської Федерації, буде для них неефективний. І саме це продемонстрували українські армійці на стрільбах. Комплекс ловить ціль на відстані до 5 кілометрів, працює за принципом «вистрілив і забув». Ракета сама знайде панцерник і знищить його. За наказом командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків «ПТУР». «Джавелін» безпосередньо по броньовим об'єктам. А ще військові наголошують, окрім «Джавелінів», бойові підрозділи забезпечені новітніми вітчизняними ПТРК. Тож перш ніж сунути на Україну, агресору радять добре подумати, чим це для нього закінчиться. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». НАТО ніколи не давало обіцянок не розширюватися. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Так політик спростував слова Путіна. Напередодні президент РФ на прес-конференції заявив, що буцімто НАТО обдурило Росію. Мовляв, обіцяло не збільшувати кількість учасників, а натомість послідовно розширюється. На противагу словам Путіна, Столтенберг вказав на установчі договори організації, де зазначено, що будь-яка європейська країна може стати членом Альянсу. Про серйозні наслідки для Росії в разі нападу на Україну спільно заявили топ-чиновники США та ЄС і західні посли при ООН. Якої небезпеки вони прагнуть уникнути і про що попереджають? Заяви посадовців вивчив Дмитро Анопченко. Перша заява пролунала із Державного департаменту Сполучених Штатів. За підсумками телефонної розмови очільника відомства Ентоні Блінкена і верховного представника ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Жозепа Бореля. І, як повідомляють у Держдепі, вони домовились про скоординовані дії для підтримки Києва. І підтвердили, що будь-яка подальша російська воєнна агресія проти України мала б неабиякі наслідки для Москви. У заяві відомства йдеться про намір США та ЄС працювати разом, щоб відповідати на спільні виклики. І це не просто бюрократичне формулювання. Через суперечності всередині самого Євросоюзу, Вашингтону та Брюсселю часто не просто домовитися про скоординовану санкційну політику. А щодо України така готовність якраз є.
Зі спільним попередженням виступили і в ООН. Відповіддю на можливу воєнну агресію Росії проти України будуть масштабні наслідки і висока ціна. Про це написали у своїй заяві посли США, Великої Британії, Німеччини, Франції, Канади, Польщі та низки інших держав. Загалом 36 країн при Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН забороняє погрози силою або застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. Будь-яка подальша воєнна агресія проти України матиме масштабні наслідки та високу ціну у відповідь. Росію в тій заяві 36 країн також звинуватили в порушенні міжнародного права і закликали припинити кампанію дезінформації щодо України. Постійне зливання даних, зокрема і через авторитетні західні ЗМІ, які викликають в українців нервову реакцію, шквал публікацій у соцмережах, які провокують невпевненість у завтрашньому дні, а відповідно і дестабілізують внутрішню ситуацію. В американських експертів багато підозр, що все це елементи скоординованого інформаційного впливу. І заяви про наслідки, як от зробила зараз в ООН або Блінкен та Борель, якраз і мають на меті не лише запобігти агресії, але й, наскільки це можливо, вгамувати пристрасті та стабілізувати ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Європа звинувачує уряд РФ у допомозі вагнерівцям у Малі. Спільну заяву зробили 13 країн, серед них Велика Британія, Франція, Німеччина та Канада. Ситуація з безпекою у Малі погіршилася у червні, коли Париж оголосив про скорочення своїх сил у країні. У вересні стало відомо, що російська військова компанія «Вагнер Груп» уклала договір із керівною хунтою Малі. За ним найманці навчатимуть малійських військових. У Росії традиційно заперечують будь-які зв'язки уряду з ПВК «Вагнера». Нова заборона для жінок від влади Талібану. Відтепер будь-яку медичну допомогу вони зможуть отримати лише у супроводі чоловіка. Раніше пацієнтка могла приходити до лікарні разом із родичкою, проте комісія талібів визнала це незаконним та аморальним. Лікарів зобов'язали не надавати допомогу таким пацієнткам. Нині на територіях, підпорядкованих Талібану, жінкам заборонено відкривати обличчя та будь-яку частину тіла, а також з'являтися на телебаченні та в рекламі. 6647 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 248 пацієнтів померли, одужали майже 15 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та на Львівщині, повідомили у МОЗі. Рекордна кількість хворих на ковід в Італії – понад 44,5 тисячі за останню добу. І це максимальний показник із початку пандемії. Таке зростання інфікованих пов'язують зі стрімким поширенням нового штаму «Омікрон». Уряд Італії вже посилив карантин. Масковий режим обов'язковий як у громадських місцях, так і на вулиці. Термін дії ковід-сертифікату скоротили з 9 до 6 місяців. Також країна закрила кордон для іноземних туристів, громадян не з ЄС, зокрема українців. Чехія змінила умови в'їзду для українців. Аби потрапити в країну, потрібно мати негативний ПЛР-тест. Таке правило діятиме також для вакцинованих лише двома дозами. Без бустерної ін'єкції та тесту пускатимуть дітей віком від 12 років. Нові умови почнуть діяти з 27 грудня, а для тих, хто має посвідку на проживання – з 3 січня. Натепер у Чехії визнають 4 вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. У США схвалили застосування таблеток проти COVID-19. Регулятор дозволив використовувати препарат молнупіравір від компанії Merck. Пігулки будуть доступні лише за рецептом. Вони заборонені пацієнтам, яким менше 18 років, оскільки можуть вплинути на розвиток кісток. Також препарат не радять вживати для профілактики. У Туреччині всім парам, які хочуть побратися, перед шлюбом робитимуть скринінг на спінальну м'язову атрофію. Обстеження буде обов'язковим. Лабораторії почнуть приймати людей вже з 27 грудня. У такий спосіб країна прагне боротися зі смертельною генетичною хворобою – СМА. Ця недуга призводить до атрофії м'язів і ранньої смерті. За результатами скринінгу, пари, які генетично мають ризик народження дитини з цим діагнозом, зможуть за бажанням зробити штучне запліднення, вартість покриватиме держава. На Кіровоградщині цьогоріч до новорічних свят лісівники планують продати понад 30 тисяч хвойних дерев. Їх спеціально вирощують на плантаціях, а ось від ялинок у горщиках відмовилися. Чому, розкажуть наші кореспонденти.
На даній сосні вже можна менше іграшок повішати, тому що на ній є шишечки. Приємно? Приємно. Максим обирає новорічні дерева для друзів та рідних. Для цього особисто приїхав у лісництво «Веселі Буковеньки», що на Кіровоградщині. Так і цікавіше, і значно дешевше. Гарну сосну можна тут взяти за 150 гривень. Обираю її не просто десь там пішовши, спилявши, де інде, а іменно безпосередньо, де їх вирощують. На плантації тисячі сос. І всі вони спеціально посаджені, щоб на новорічні свята прикрашати оселі. Бірка на сосні те, що це з якого там все читається, з якого підприємства, і що вона законно спиляна. Цим соснам уже 9-й рік, а вирощують їх із ось таких насінинок, що збирають вручну із шишок сосен та ялинок. Далі насінинки вирощують у спеціальних розплідниках. Які навесні потім висіваємо у наш розсадничок у відділення, посівне відділення, ми називаємо його ясельне, тому що вони тут самі маленькі у нас. Ці сосенки висадять на плантації, і ростимуть вони, аж поки їхня висота не перевищить метр. Наразі в цьому дендрологічному центрі вирощують майже 25 тисяч новорічних дерев. До продажу готують 5 тисяч. Висів доглядається, прополюється, висаджується на плантації, і протягом всіх цих років ведеться як ручний, так і механізований догляд. Цьогоріч лісівники Кіровоградщини вирішили відмовитися від новорічних дерев у горщиках. Через невміння покупців правильно доглядати за ними та висаджувати, отримували більше скарг, ніж схвальних відгуків. Коли ми переносимо із прохолодної вулиці у тепле, а інколи навіть жарке, сухе приміщення, вони себе не дуже добре там почувають. Інколи люди, може, і забуваються полити вчасно. Та яке б дерево не обрали покупці, зрубане чи в горщику, головне, кажуть лісівники, новорічний настрій, який дарують ялинки. Так що всіх з наступаючими святами, щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Лариса Золотарюк, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини. Телеканал «Інтер». Кіровоградська область. Херсонський театр імені Куліша наважився на незвичний експеримент, запросив до спектаклю простих містян. А ролі вирішили продавати на аукціоні. І тепер люди, які ніяк не причетні до акторського мистецтва, грають поруч із професіоналами. За лаштунки зазирнули і наші кореспонденти. Квитки давно розкуплені, костюми готові, сцени відпрацьовані. Херсонський театр імені Куліша готується до прем'єри всесвітньо відомої комедії «12 стільців». Поки йде репетиція вокального номеру, інші учасники вистави хвилюються. Для декого це дебют на сцені. Волнення присутствує, звісно, завжди, тому що, ну, якби з дитинства ти десь боявся коли-то сцени, да, там, терявся, то зараз, звісно, йде така дуже хороша робота. Мати чотирьох дітей Гульнара грає Елочку Людожерку. Жінка зізнається, півроку розривалася між дітьми, роботою та театром. Але багатогодинні репетиції завжди були в пріоритеті. Перед собою ставила чітку ціль – вийти на сцену професійного театру. А ви, парніша, знаменитий. Хо-хо. Виважені та спокійні Гульнарі допомагає вжитися в роль емоційної та нагловатої героїні заслужена артистка України Тетяна Проворова. Наставники підтримують початківців і на репетиціях, і на сцені. Помилок, кажуть, глядач не має помітити. Якщо я відчуваю, що сцена починає просідати, припустимо, мій партнер, він починає там, так, не тримає темпоритм, я, звичайно, його підтримую, підхоплю цей темпоритм і веду сцену далі. Юрист, моряк, психологиня, студентка, бізнесмени, ресторатор. Загалом дебютують 14 людей. Ролі змогли придбати на аукціоні. Лоти коштували від 12 до 30 тисяч. Мрію студентки Софії допоміг здійснити херсонський меценат. Роль їй подарували. Дядь, можу тобі ще дати ключ від квартири? Де гроші лежать? На аукціоні зібрали 250 тисяч. Кошти пішли на саму постановку. Пандемія, згадує директор, стала для театру справжнім випробуванням. Довелося креативити та вигадувати нові способи, як не втратити глядача. Херсон хоче прийти подивитися на цих людей, які у нас грають у виставі з одного боку, а з іншого боку вони наші амбасадори. Вони сьогодні розповідають про театр, вони розповідають, наскільки це цікаво, наскільки вони сподівалися, що це тяжко. Тому що інколи, знаєте, сприймають театр, що
що прийшли, сіли люди в зал, ми там співаємо на сцені, це так легко, це так в захваті, але за цим стоїть величезна праця. Експеримент всім так припав до душі, що в театрі вже міркують над наступним аукціоном ролей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Херсон. У Барселоні до дитячої лікарні відрядили цілий загін пожежників. Завдання – подарувати юним пацієнтам різдвяний настрій. Чи вдалося їм це зробити та до чого тут спорядження альпіністів? Дивіться далі. Жорді – вогнеборець. Його головне завдання – рятувати життя. Та сьогодні чоловік дещо змінює професію. Одягає костюм Санта-Клауса, альпіністське спорядження і спускається вздовж будівлі лікарні, аби привітати маленьких пацієнтів із Різдвом. Діти перебувають у лікарні. Гадаю, це не те місце, де б вони хотіли бути. Коли я спускаюся і бачу їх, вони діляться своєю енергією зі мною. Я приходжу по дитячі усмішки і майже завжди їх отримую. Це дуже приємно. Замість святкових ранків із костюмами та співами. В цій лікарні Барселони діти борються за життя. Від початку пандемії тут запровадили суворі карантинні обмеження. Окрім медичного персоналу та рідних пацієнтів, іншим сюди зась. Саме тому Жорді з колегами вирішили створити святковий настрій прямісінько з неба. Коли дивишся вниз, очі дітей величезні, усміхнені. Що він тут робить? Що тут робить Санта? Він висить догори дригом? Так багато хвилювання і радості. Ви можете побачити це в їхніх очах. Вони сяють. Це наче магія, яка входить у них. І всі зусилля справді того варті. Тішаться посмішкам дітей і їх рідні. Це було дивовижно. Ми боремося з недугою багато місяців і проходимо тяжкі випробування. Але побачити щасливе обличчя мого сина просто безцінно. Це було справді приголомшливо. Не обійшлося в новорічному загоні без вірних помічників Санти – ельфів. Попри велике фізичне навантаження, пожежники запевняють, до дітей прийдуть і наступного року, бо воно того варте. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». У Єрусалим завітав Санта-Клаус і влаштував прогулянку старим містом. Разом зі святковою атмосферою привіз і подарунки. Усім охочим Санта роздавав різдвяні ялинки. Такі акції влада міста проводить щороку. Зазвичай на вулицях Єрусалима у період Різдва велелюдно, проте не цього сезону. Ізраїль повністю закрив небо на новорічні свята. Тамтешні жителі засмучені від браку туристів та все ж сподіваються на різдвяне диво – кінець пандемії. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин буде о півдні, а мені час прощатися. Щиро вітаю усіх християн західного обряду із прийдешнім Різдвом. Веселих вам новорічних свят!